Благодійний фонд Анатолія Мирошниченка «Благовіст» продовжує реалізовувати свою соціальну програму «Сучасна лікарня». Вона існує вже 2 роки і передбачає покращення матеріально-технічної бази медичних закладів Чернігівщини. Нове обладнання та інвентар полегшили та оптимізували роботу персоналу лікарень. 3 вересня до Прилуцької районної лікарні з приємною місією завітали голова Прилуцької районної державної адміністрації Олег Власенко та очільник благодійного фонду «Благовіст» Світлана Брюзова. Від імені Анатолія Мирошниченка, депутата Чернігівської обласної ради та першого заступника голови Чернігівської обласної організації партії регіонів, вони передали лікарні подарунок – 60 нових стільців для конференц-залу, газонокосарку та бензопилку. Такий важливий і затребуваний подарунок приймав весь колектив лікарні на чолі з головним лікарем Володимиром Зайцем. Благодійний фонд зміг надати допомогу районній лікарні в оформленні актової зали, яка потребувала заміни стільців. Це виконано. Обіцянка, яка була дана 2-3 місяці назад, на сьогоднішній день уже виконана фондом Анатолія Костянтиновича. Половина ФАПів на Прилуччині опалюється твердим паливом. Та й у самій районній лікарні використовують і газове, і тверде паливо. Тож заготівля дров у районі залишається досить актуальним питанням. Керівництво лікарні за допомогою у придбанні бензопилки звернулося до благодійного фонду Анатолія Мирошниченка «Благовіст». І це дало позитивний результат. Бензопила на сьогоднішній день вкрай необхідна була нам як така річ для нашого життєдіяльності. Реалізація медичної реформи, започаткованої президентом України Віктором Януковичем, передбачає наближення медичної послуги конкретно до кожного хворого. Запорукою реалізації є потужна матеріально-технічна база та кадровий потенціал, наголошує голова Прилуцької районної державної адміністрації Олег Власенко. Мені дуже приємно, що саме з ініціативи обласного депутата і першого заступника партії регіонів області Анатолія Костянтиновича Мирошниченка ми сьогодні завітали до районної лікарні не з порожніми руками, а подарували стільці, подарували обладнання для того, щоб полегшити життя медичних працівників не тільки у теренах районної лікарні, але і безпосередньо на ФАПах, амбулаторіях, які знаходяться по всьому району. Ми на сьогоднішній день не робимо одноразову допомогу, одноразову акцію, а ми плануємо свою роботу так, щоб йти по плану. Ми і надалі, наш фонд Анатолія Мирошниченка, будемо співпрацювати в тісному контакті із адміністрацією районної лікарні. Ось на підході, знову ж таки, ми будемо заміняти вікна в неврологічному відділенні. І надалі будемо планувати разом з головним лікарем роботу так, щоб і працівникам медичних закладів, і хворим було затишно, тепло і добре. Оптимізація роботи лікувальних закладів – це одна з найважливіших інвестицій у майбутнє. Адже запорукою міцної держави є здорова нація. Благодійний фонд Анатолія Мирошниченка, поетапно приділяючи увагу медичним закладам, дбає про майбутнє вже сьогодні.